Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 15 грудня орієнтовно склали. Особового складу близько 96 590 осіб ліквідовано, танків – 2975, бойових броньованих машин – 5946, артилерійських систем – 1943, РСЗВ – 406, засобів ППО – 211, літаків – 281 одиниця, гелікоптерів – 264, автомобільної техніки та автоцистерн – 4563, кораблів катерів – 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 1644, крилатих ракет – 592 одиниці, спеціальної техніки – 172. Дані уточнюються.